Політика.ua продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Вітаю, будемо говорити про державну українську мову. Гостем нашого ефіру є Тарас Шамайда, співкоординатор руху «Простір свободи». Пане Тарасе, рада вітати вас у нашому ефірі. Ви були одним із співавторів ухвалення відповідного закону, активно працювали над документом. Ну і, власне, 16 липня вступає у дію відповідний закон, який парламент ухвалив 2 місяці тому. Хочеться розвіяти усі міфи, ми і пробували це робити у наших ефірах постійно, з приводу того, що ж буде передбачати відповідний закон, як він буде діяти у державі, на кого буде розповсюджуватися насамперед норми відповідного документу. Добрий день. Справді, 16 липня нарешті починає діяти цей довгоочікуваний закон, тому що Конституція України давно, уже з 96-го року, передбачає, що держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя, і що це гарантується і визначається законом, як саме держава це забезпечує. Але тільки зараз, після 2,5 десятиріч, так, ухвалений нарешті такий закон і починає діяти. Починає діяти він не одразу, починають діяти деякі норми, рамкові, базові, які визначають, що українська мова є головним засобом спілкування в публічному просторі, в державних органах, що вона є елементом державного ладу, національної безпеки, державної єдності України. Це дуже важливо розуміти, тому що там, де є українська мова, де вона панує, там, власне, є українська держава. І, власне, зміст цього закону можна звести до такої формули, що будь-який громадянин України, будь-яка людина в Україні, незалежно від його там рідної мови, національного походження, від місця, де це відбувається, вона може гарантовано отримати в будь-якій публічній сфері послуги державної мови. Вона може зайти в заклад харчування, побачити українське меню чи вивіску, вона може зайти в орган влади, вона може на транспорт зайти чи в інтернет-магазин. Ці норми набувають поступово, як я вже сказав, чинності, тобто, наприклад, на транспорті, триває 3 роки, так? На транспорті, ну там до 5 років, це є норми, які набувають через рік, через 2, через 3 і так далі. Наприклад, деяка частка на телебаченні української мови з 75 до 90 на загальнонаціональних каналах, вона збільшується, от ці 15% збільшення української мови на телебаченні відбудуться через 5 років, наприклад. Вимоги там до друкованої преси також є 2,5 або 5 років, залежно від того, це регіональна чи загальнодержавна преса. Санкції за порушення закону, штрафні санкції, вони запрацюють також лише через 2 роки. Але що ж запрацює відразу? Запрацюють базові норми, які визначають, власне, що українська мова є мовою, скажімо, як я вже сказав, національної єдності, мовою спілкування в офіційних публічних органах. Також, скажімо, на транспорті зразу повинні запрацювати норми. Очевидно, в житті можуть бути якісь порушення, але громадяни, очевидно, можуть тоді вже скаржитися на такі порушення. І хоча порушників не будуть, ну, штрафувати грошима, однак це порушення закону, відповідно, воно має усуватися. В транспорті, в сфері спорту, в сфері, до речі, виборів. От триває виборча кампанія, а з 16 липня виборча агітація має вестися винятково державною мовою, ну, не між людьми, а, скажімо, там, реклама, такі речі. І ми бачимо, що, в принципі, суб'єкти виборчого процесу вже це знають, і вони навіть ті сили, які не хотіли, які не хотіли цього закону, вони розмовляти українською мовою, згадаємо, так? Да, ми бачимо, як деякі кандидати, які, в принципі, проти цього закону, вони теж ведуть свою рекламу вже державною мовою. Тобто, таким чином закон починає потроху діяти, а більше часу дається для інших норм, для того, щоб і бізнес, і держава могли для цього підготуватися. Тим більше закон передбачає і стимули. Тобто, мало того, що держава повинна забезпечити якісне виконання мови від дитячого садочку там, до університету, але і для дорослих забезпечуються безкоштовні курси української мови. Для всіх бажаючих, пан Тарас? Для бажаючих дорослих, так. Повинні. Це, звичайно, уряд вже повинен розробити більш детальний механізм, на це теж дається час, але в принципі, в законі сказано, що ті дорослі, які не володіють достатньо державною мовою, вони можуть безкоштовно пройти такі курси. Стосовно держслужбовців, які мають розмовляти обов'язково українською державною мовою, власне, цей закон діє буквально з перших днів уже, вимоги? Я вам скажу більше, він діє, ця вимога діяла ще до набуття чинності цим законом, тому що закон про державну службу передбачав чинний, він вже це передбачав, тому тут якраз особливих змін не буде, просто це закріплюється уже в законі про державну мову.
Я хочу також сказати, що взагалі, попри оці всі страшилки, а ви ж бачили, як масована пропаганда московська і різні тут рупори в Україні, як вони поширювали різну брехню про якусь там мовну поліцію, про якусь там, що людей змусять нібито розмовляти українською мовою всіх. Це взагалі абсурд, тому що закон взагалі не регулює, кому як розмовляти. Це взагалі не є предметом закону. Зрозуміло, що якщо ти надаєш послуги, якщо ти державний службовець, якщо ти, наприклад, працюєш там на транспорті, та квитки продаєш в касі, безумовно, ти повинен відповісти людині, яка цього бажає, яка з тобою спілкується державною мовою, ти повинен розуміти, як сказати «добрий день», «дякую», «будь ласка», якісь набір слів. Це елементарні речі. Елементарні речі. Тобто йдеться про те, що це саме для тих людей, які надають послуги. А для споживачів жодних вимог немає, навпаки, їм створюються всі зручності. Якщо вони хочуть державною мовою отримати якісь послуги, усні чи письмові, там будь-яку інформацію, вони, їм це гарантовано. Якщо вони хочуть іншою мовою, щоб їх індивідуально обслуговували, і персонал цією мовою володіє, там російською чи англійською, будь ласка, закон це прямо дозволяє. Тобто просто в Україні законом запроваджується те, що в деяких країнах також запроваджувалося законом. Ми знаємо, що є закон про мову у Франції, який жорстко теж запроваджується, є закон в Польщі, є в Латвії, в Естонії. В деяких країнах це і без законів люди внаслідок просто цивілізованості своєї запровадили самостійно. В Україні, очевидно, через великий цей російський вплив і дію п'ятої колони, очевидно, законом треба було захистити права людей. І це є саме захист прав людей. І я хочу сказати, що попри ці всі страшилки, які поширювалися, ми бачимо, що суспільство нормально, навіть позитивно сприймає цей закон. Можливо, для людей питання мови, воно не є для більшості людей. Ну, таким важливим, як якісь соціальні питання чи безпекові, так? Але коли соціологи... Хоча питання мови – це теж питання безпеки. Безумовно, ну, не всі це розуміють просто, так? Але, звичайно, експерти розуміють, що це питання безпеки. Ми бачимо, що саме найбільш русифіковані території Крим і Донбас стали першими об'єктами агресії, саме вони є окупованими. І саме ті люди, які, скажімо, піддались цій пропаганді, виступали проти української мови, вони ж, стали жертвами цієї агресії, в тому числі і загинули найбільше саме цих людей. От такий є прямий зв'язок. Тому що оце витіснення української мови з певного простору територіального, воно, звичайно, сприяє витісненню українських з місців, полегшує пропаганду ворога і потім полегшує вторгнення. Це дуже, дуже прямий зв'язок. Представники команди Зеленського пропонують запровадження регіональної мови на Донбасі. А сам Разумков сказав, що він буде російською розмовляти, допоки агресія є російська, щоб не прийшли його звільняти. Ну, це я так собі уявляю. Знаєте, виходить, наприклад, Черчилль чи які-небудь депутати в британському парламенті там, на початку 40-х років і кажуть, ми всі отут будемо публічно в Лондоні і по всій Британії говорити німецькою мовою, доки Гітлер не припинить проти нас війну. Ну, очевидно, це ідіотизм і абсурд. Вибачте за різкі вислови, але Разумков, який оцю українофобію свою демонструє постійно, він різні приводи шукає. То він розказував, що він ще не народний депутат, от стане депутатом, заговорить. Тепер він каже, що він заговорить російською, українською мовою публічно, а перестане публічно російською говорити, коли росіяни звільнять Донбас і Крим. Вибачте, а на що їм тоді звільняти Донбас і Крим, якщо ця окупація стимулює до русифікації правлячого еліту України? Це очевидний абсурд, це абсолютна позиція, ну, безвідповідальний, я б сказав. Навпаки, еліта повинна показувати приклад. У Україні всі розуміють українську мову. Тут же питання не в тому, що як Разумкову говорити у себе вдома, чи як іншим людям спілкуватися. В публічному просторі є державна мова, це вимога Конституції. Ну і вимога здорового глузду, зрештою. А стосовно питання загалом регіональних мов, воно має бути врегульоване іншим законопроектом, наскільки я розумію. У нас є хартія про регіональні і меншинні мови, яка ратифікована Україною, є частиною національного законодавства. Все врегульовано. І... Тобто ці питання врегульовані? У нас взагалі, ну, хіба у нас є проблеми з мовами меншин? Так? Хіба у нас є проблеми десь, що російською мовою люди говорять? Поїдьте в Одесу чи Харків. Чи угорською мовою десь в Берегові, чи в Герці, десь в румунській мові. У нас є навпаки проблема, що держава забезпечує, люди не знають українську. Підручники, так, є проблеми з українською мовою. І тому, власне, держава захищає державну мову на додаток до того, що вона давно вже, багато років послідовно захищає мови меншин. Просто досягнутий баланс, досягнутий нормальний баланс. Це не є речі, які ну, можна протиставляти. І ми бачимо, що люди взагалі сприймають позитивно цей закон. Можливо, він не для всіх важливий, але ми бачимо, що, скажімо, 16 липня, коли в день вступу в дію закону, відбувається по всій країні акція «Мова об'єднує». Так, ми бачимо, скільки багато людей пишуть ну, в соцмережах, так, як вони радіють вступу цьому закону.
Ми бачимо, що 16 липня відбуваються концерти там у Києві біля Арки Дружби Народів о 19-й годині, наприклад, зірки. На підтримку. Просто на честь цього знаменного дня так, збираються там тисячі людей у Львові, так само ввечері 16 числа в Харкові. От. Тобто і на Сході, і на Заході, і в багатьох взагалі містах, від Маріуполя до Ужгорода. Відбувається акція «Мова об'єднує». Люди виходять, вони радіють, вони вітають один одного. І вони застерігають, звичайно, що нікому не дадуть забрати у них це. Тому що ми бачимо реваншистські заяви, що ми на вимогу там Москви чи ще когось, по суті, то це вимога агресора, якісь робити дії проти цього закону. Людям цей закон не заважає. Вони його або підтримують, або ставляться нейтрально. За винятком тих, за винятком тільки тих. Звичайно, хто не тільки закон про мову не підтримує, а не підтримує взагалі українську державність. А в той час адміністрація президента, зокрема представник президента Володимира Зеленського у Верховній Раді Стефанчук, говорить про те, що закон хороший, однак за українську мову треба воювати якісно, передусім якістю створюваного контенту. Ну, одне ж іншому не заважає. Розумієте, закон не може написати, ми зобов'язуємо, щоб контент був якісний. Закон регулює правила. От ті правила, які створені законом про державну мову, і, до речі, законами іншими, які приймалися на захист мови точково, стосовно кінематографа, стосовно радіо, наприклад, ці закони якраз і стимулюють якісний продукт. Ви подивіться, після ухвалення закону про квоти для українських пісень на радіо, у нас скільки з'явилося класної музики? Радіостанції, які раніше крутили, ну, ще 3 роки тому, у нас було в прайм-тайм менше 5% української музики в радіоефірі. Менше 5%, а 60% було російської музики, причому, як правило, ну, ви розумієте, якої якості. Так от, зараз радіостанції не просто виконують оцю квоту в 35% мінімум української музики, а в середньому в ефірі 55% пісень є українською мовою. Тобто радіостанції її перевиконують, тому що дуже багато молодих виконавців, дуже багато музики різних жанрів. І вже не через квоти, а вже під впливом дії цього закону поступово самі радіостанції хочуть ставити цю музику, бо слухачі хочуть її слухати. Незалежно від того, якого вони говорять мовою, це справа кожної людини, як говорить. Скажімо, кінематографія теж. Той факт, що спочатку дублювання запровадили і голівудських фільмів, і західних фільмів на українську мову, українською мовою, і багато років було це дублювання, люди звикли чути українську мову в кінотеатрах. І це стало одним з факторів, поруч там, з державним фінансуванням, з якимись податковими пільгами, це стало одним з факторів буму українського кінематографа. Коли вже українські, не просто україномовні, а українські фільми масово по кілька десятків на рік виходять в український прокат. А тепер поясніть стосовно квотування. Це збільшення квотування на телебаченні з 75% до 90% має відбутися за певний період часу. Через 5 років. Ну, тобто, вже зараз телебачення повинно давати 75% програм українською мовою. Через 5 років ще на 15% збільшити, як на мене, це взагалі не є проблема. Тут, по суті, в телебаченні ще раніше, до набуття чинності цим законом, ці правила врегульовані. Тому дуже важливо, щоб ця історична подія, це вперше за багато десятиріч Україна отримала закон, який захищає права людей на свою мову в публічній сфері, який стимулює ці індустрії, стимулює ту якість, про яку згадував пан Стефанчук. Дуже важливо, щоб ніхто не смів зазіхати, щоб під вплив, ну, щоб мова не стала розмінною монетою, щоб знову не були збурені ці пристрасті. Тому що питання це вже врегульоване, воно стало предметом дебатів багаторічних і ухвалене рішення, яке збалансовує всі інтереси. Крім тих інтересів, звичайно, які є українофобами, яким ненависне саме, ну, уявлення, щоб Україна була українською. Тому, безумовно, хотілося б і застерегти представників майбутньої влади, яка прийде після виборів 21 липня, від спроб, скажімо, зазіхати на такі речі, як мова, як декомунізація, як європейський, євроатлантичний вибір. Тому що це червоні лінії і їхній перехід, безумовно, спричинить дуже різку реакцію суспільства. Стосовно декомунізації, ці питання повинні вирішуватися на місцевих референдумах, наголошує пан Разумков. Я нагадаю, що, власне, це питання стосовно декомунізації активно обговорюється, оскільки суди почали відміняти дію закону і навіть переповертати назву вулиць, які були, ну,
ще мала радянську назву. Ви знаєте, на жаль, судовий безпреділ, який почався після перемоги Зеленського, після повернення Портнова, заступника голови адміністрації Януковича і друга і партнера голови адміністрації нинішнього президента Богдана, оцей судовий безпреділ, він, звичайно, дуже тривожить, і він є частиною загального наступу на право, на демократію, який відбувається в країні. Якщо влада нова і буде і далі діяти такими неправовими методами, байдуже, якими руками вони це будуть робити, парламентом, там, судами, чи ще якимись речами, безумовно, буде наростати опір патріотичної частини суспільства і все більшої потім частини суспільства. Тому що якщо замість обіцяного покращення життя буде реваншизм, ну, от бачите, пан Разумков, очевидно, свою молодість в організації молодих регіонів згадав, тому оці от його дивні речі про мову, так, оця його русифікаторська політика, і так само про декомунізацію. Закон про засудження комуністичного і нацистського режимів передбачає, що не можуть бути назви, не можуть назви мати імен убивць, не можуть Гітлера, Сталіна мати. Ну що, давайте проведемо референдум, Гітлера носити ім'я вулиці чи якого-небудь там Берії. Звичайно, це абсурд. Не вирішуються такі питання референдумами. Так само, як денацифікація в Німеччині не вирішувалась референдумами. І коли відома така історія, коли Німеччина, Федеративна Республіка Німеччини в 50-х роках вступала в блок НАТО, частина людей, які ще були під впливом нацизму, вимагали, давайте проведемо референдум у канцлера Аденауера. Аденауер їм сказав, про що ми можемо питати людей, які ще 10 років тому кричали «Хайль Гітлер». Тобто, очевидно, повинна бути відповідальність влади, законодавців. Для того і проводиться декомунізація, денацифікація в тій же Німеччині, чи в тій же, допустимо, декомунізація в Польщі, в Балтійських країнах. Для чого це проводиться? Щоб очистити суспільство, в тому числі і звільнити суспільну свідомість від оцих, від комуністичної окупації, так? Від того, що убивць і катів вважали, ну, якимись людьми. Тому, очевидно, їх треба очистити, а не референдуми про це проводити. Референдуми можна проводити про те, якими нормальними назвами назвати вулиці. Так, хочете ви назвати одним чи іншим іменем, ну, місцеві референдуми. В принципі, коли триває цей процес, так місцева ж влада насамперед визначає, як так, потрібно було перейменувати населений пункт. У випадку, якщо вони цього не роблять, так, тоді вже не тільки... інститут нацпам'яті визначався. Звичайно, із ні, населений пункт, так, Верховна Рада за поданням місцевим. І вулиці, звичайно, це ж повноваження місцевих органів влади. Абсолютно. Референдум проводити можна, але не може бути предметом референдуму назва, яка заборонена законом про декомунізацію. А інше – це просто реваншизм. Я ж кажу, це просто молодість, проведена в молодіжному крилі партії регіонів, вилазить з пана Разумкова. І дуже погано, якщо… Ну, розумієте, всі ми не без гріха, у когось є якесь минуле, да? Люди можуть еволюціонувати. Або ця влада, або Зеленський еволюціонує від 95-го кварталу до президента країни, або Разумков від колишнього члена молодих регіоналів еволюціонує до державного діяча української незалежної держави. І інші ці люди, представники цієї команди, або вони еволюціонують, як уже багато політиків раніше це робили, і будуть захищати українські інтереси, і зрозуміють, де вони живуть, в якій країні, з якою історією тисячолітньою, і як ця Україна має боротися за своє місце під сонцем, за свою суб'єктність у світі, за свою свободу. Якщо вони це зрозуміють, то добре, тобто справа тут неминума. Але ми бачимо, на жаль, сигнали, що люди не хочуть позбавлятися від цього тягаря цього свого совкового минулого і хочуть ці всі трупи комунізму цього різної руського міра тягнути сюди і знову займатися реваншизмом. Це дуже небезпечна тенденція, і просто я застеріг би представників влади, тобто тут всередині що країни це погано закінчується. Такі небезпечні реваншистські настрої, власне, як і ззовні, зокрема Будапешт чекає від президента Зеленського розв'язання мовного питання, а саме Угорщина налаштована скасувати блокування інтеграції України до НАТО у разі ухвалення поправок до законів про освіту та про мову. Ну і Росія, згадаємо, нещодавно звернулася до Радбез ООН щодо провести засідання щодо мовного питання. Ну, ми бачимо синхронно ось такі дії Москви і друзів, таких як Орган, як Орбан в Угорщині. Дивіться, ми подали, ми, Україна, не Угорщина, подала статтю нашу освітнього закону, мовну статтю, в Венеційську комісію, щоб довести Угорщині, що їхні претензії безпідставні. Венеційська комісія, вона висловила там певні дрібні зауваження, але сказала, що права саме угорської меншини і інших меншин, які говорять, мовою є, цей закон не порушує, якщо він буде нормально імплементуватися. Єдине було побажання Венеційської комісії,
щоб перехідний період продовжили хоча б на пару років. Він мав закінчуватися в 2020 році. Навчання в старшій школі мало бути переважно україномовним уже з 20-го року, в школах, де навчаються діти угорської меншини. Венеційська комісія рекомендувала на кілька років це відтермінувати. І якраз ухвалюючи закон про державну мову, парламент в перехідних положеннях відтермінував до 23-го року для угорської, для румунської, для всіх мов ЄС, які є мовами наших меншин, відтерміновано цей період до 23-го року. Що ми бачимо замість подяки, замість того, щоб зрозуміти, що ми виконуємо прохання угорської меншини, ми бачимо нахабні певні вимоги, синхронні з Москвою, про те, що ми повинні якісь поправки вносити. Ми не можемо в своїй країні жити під диктатом, жертвувати українською мовою. Українська мова не може бути розмінною монетою. Ви ж зрозумієте, не йдеться ж про щось проти угорської мови. Угорська мова вивчається, угорською мовою вивчається багато предметів. Держава друкує підручники, готує вчителів. І підготовка одного учня угорською чи румунською мовою, вона десь в 3-4 рази дорожче обходиться Україні, ніж українською. Але це виправдані витрати, ми поважаємо наші меншини. Але не може бути такого, що 3/4 випускників угорськомовних шкіл, 11-класників, не знають мови. Не можуть скласти ЗНО з української мови і не можуть ні в виш вступити, ні працювати на нормальній роботі. От про що йдеться, щоб вони знали, крім угорської, ще й українську. І от проти цього протестує Будапешт і накручує угорську меншину тут. І те саме робить, звичайно, Москва, тільки в більшому масштабі. Пане Тарасе, а якщо, власне, і порушуються мовні питання, куди звертатися, чи буде певно створено органи, коли, який буде контролювати всі ці питання? Буде створено два органи. Один називатиметься, один створений буде Кабміном за подання Міністерства освіти і науки. Це Державна комісія зі стандартів. Вона, власне, займатиметься тим, які мають бути іспити, які через 2 роки будуть запроваджені для людей, що претендують там на посади високі, так? Іспити на знання мови, а також, скажімо, більш легкі іспити, які для іноземців будуть, тому що будуть запроваджені також іспити для набуття громадянства на простому якомусь рівні державної мови. Також різні стандарти, правила мови розглядатиметься комісія. Інший орган – це уповноважений з захисту державної мови, який має бути затверджений Кабінетом міністрів. Кандидатури мають подати Міністерство культури, Міністерство юстиції і омбудсмен. Із цих 3 кандидатів Кабмін має вибрати одного. І це буде саме та людина і та інституція, яка, по-перше, контролюватиме виконання закону, робитиме звіти щорічні, як взагалі відбувається розвиток і утвердження мови. І туди ж люди можуть скаржитися. Єдине, що санкції за порушення закону, власне, будуть запроваджені, штрафні санкції, лише через 2 роки. Так? Тому на першому етапі це будуть просто приписи уповноваженого про усунення порушень. А далі вже буде система така, що якщо громадянин звернувся про порушення його прав, і це підтвердилося, звичайно, треба підтвердження, тоді спочатку буде припис про усунення порушення, і лише якщо порушення не усунути, або воно повторно вчинене, тоді буде штраф. Тому це нормально, це як правило дорожнього руху. Тобто або ти їх дотримуєшся, або наступають санкції. Дякую за розмову. Тарас Шамайда, співкоординатор руху «Простір свободи», був гостем нашого ефіру. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському і будете знати набагато більше цікавого. Дякую.